І 2 місяці в СІЗО без права внесення застави суд обрав запобіжний захід нардепу від оборонної ОПЗЖ Олександру Пономарьову. Напередодні йому повідомили про підозру в держзраді. Нардеп після початку повномасштабного вторгнення поїхав в окупований Бердянськ, прожив там півроку, перереєстрував бізнес та відкрив рахунки у банках ворога. Крім цього, постачав росіянам паливно-мастильні матеріали і надавав техніку для зведення оборонних конструкцій. За даними деяких медіа, повернувся через бізнес-конфлікт з окупантами. І тепер Пономарьову загрожує до 15 років ув'язнення.